Водій шаленої БМВ на волі. Суд випустив Ростислава Храпачевського під особисті зобов'язання. Молодик, який став відомий внаслідок трагічної погоні у ніч на 7 лютого, має знайти роботу і не відвідувати місця, де продають алкоголь. Прокуратура вимагала цілодобового домашнього арешту. Втім, Голосіївський суд столиці зобов'язав Храпачевського нікуди не їхати з міста, де він проживає, без дозволу правоохоронців. Храпачевському закидають опір поліцейським. 3 тижні тому він під впливом наркотиків кермував автівкою, в якій було ще 3 його друзів, і відмовився зупинятися на вимогу поліції. Під час переслідування патрульні відкрили вогонь і застрелили 17-річного пасажира. Сергій Олійник, чий постріл став фатальним, на відміну від втікача Храпачевського, арештований на 2 місяці і за вбивство йому загрожує від 7 років в'язниці. Рішення суду щодо злісного порушника правил правоохоронці вважають вкрай несправедливим, як сказала голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Поліцейський, який намагався припинити незаконні дії людини в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння, сидить за ґратами, а от водій, готовий на божевільній швидкості збивати людей, відпущений судом під особисте зобов'язання. Сам Храпачевський винним у смерті свого пасажира себе не вважає. Ростислава, а чи вважаєте ви себе винним у тому правопорушенні? В смерті хлопця ні. В адміністративних порушеннях вважаю себе винним. А опору працівнику? Ні. А чому? Тому що Не было никакого опера, не было